Засвоїти елементарні основи грамотного спілкування в повсякденному житті вам допоможуть уроки англійської мови «At Home» та «Visit the Doctor». Адже в Україні 2016 рік визнаний роком англійської мови, і ці знання потрібні всім, як дорослим, так і малим. Тож у цю суботу о 15:35 та в неділю о 19:00 навчайтеся разом з нами на телеканалі «Рось».